9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі збільшилась кількість мінометних ударів. Окупанти били по позиціях військовиків на Луганщині. Під час обстрілу Оріхового випустили 25 мін 120-го калібру. Майже 50 снарядів розірвались у районі Кримського та Новозванівки. Загалом за добу було 9 ворожих атак. Минулося без втрат, повідомили у штабі. І попри обстріли українських позицій, на передову приїздять волонтери, щоб підтримати наших воїнів. Чим допомагають – далі в матеріалі. Сучасний стоматологічний кабінет на колесах. Цю машину військові вже знають і чекають на неї з нетерпінням. Кажуть, коли турбує нестерпний зубний біль, тоді вже не до війни. Зуб боліт один. Подивляться, може щось зроблять. За кілька хвилин біля автомобіля збирається юрба бійців. Один одного підбадьорюють. Бо ж коли міни, кулі та снаряди свистять, до того вже звикли. А коли лунає ось цей звук, навіть досвідчені вояки ніяковіють. Що? Страшно. Не хвилюйтеся, я вам болюся не буду. Якщо потрібно, ми зробимо анестезійку, вас нічого турбувати не буде. Бач, який тобі доктор попався хороший. Мініакай. Ось так уже п'ятий рік до українських захисників на Донбасі приїжджає мобільна стоматологія. Її організував ліванець за походженням та українець душею Салім Караме. Ми лічили вчора около 80-85 солдатів. Ми були в різних машинах, так як вони передвіжні, ми були в різних точках, в трьох містах. Я ще успів упрашувати розрішення попасти на місце гибелі покійної медик Клавдії. Побувати на місці загибелі Клавдії Ситник Салім вирішив у свій день народження. Вшанував пам'ять військового медика, яка два тижні тому загинула на Луганщині. В цьому місці погибла звісна медик Клава. Земля тебе пухом. Четвертий рік поспіль у свій день народження Салім тут поруч із бійцями. У різних місцях працюють дві мобільні бригади медиків. Його автомобілі укомплектовані. Устаткування не поступається кабінету європейського дантиста. Покупаємо всі німецькі, всі ліцензійні, хороші матеріали, анестетики. І після кожної поїздки багато що теряється, що ламається. Доктора, які приїжджають з нами, вони на хороших умовах. А кожен виїзд – це до 300 пацієнтів. Усі бійці отримують персональну медичну карту і надалі матимуть змогу у Києві лікуватися у клініках Саліма Караме безкоштовно. З Донецької області Олег Єрмаков, Ігор Левенок, Вадим Ривун, Олег Зубов, телеканал «Інтер». В Івано-Франківську напередодні відбулася акція пам'яті українських воїнів, які загинули в боях за Дебальцеве. Згадати їх зібралися сотні прикарпатців. Як усе було, розкажуть мої колеги. Минуло 5 років, а для бійця Василя Іванюка ніби все було вчора. Його бригада дислокувалася в опорному пункті Льоха і прийняла на себе перші запеклі бої за Дебальцеве. Багато побратимів загинули. Сам він дивом вижив. З Київської, з Вінницької області хлопці загинули. Бейло, Міша, Хасид. Це в боях. Це все в боях. Ну, наш взвод загубили просто. Сказали, що там ніхто не вижив. Бої за Дебальцеве стали однією із основних військових подій російсько-української війни. Українські військові мужньо тримали оборону, але змушені були відступити. 110 загиблих, майже 300 поранених, десятки зниклих безвісті. Боєць Василь Федоришин згадує ті події, наче справжнє пекло. 13-й окремий гірсько-піхотний батальйон, в якому служив чоловік, знаходився на передовій біля села Нікішини. Ми не могли ні вивезти поранених, не могли вивезти. І дві колони до нас хотіли прорватися, у нас не було ні боєприпаси закінчились, і закінчились харчові припаси. У нас вже не було ні хліба, ні нічого. Згадати тих, хто загинув в Дебальцівському котлі, прийшли сотні прикарпатців. Міцно стискає в руках портрет єдиного сина Ярослава Антонівна. Старший прапорщик Володимир Суслик загинув 12 лютого. Після 9-го, тяжкого 9-годинного бою, танковий снаряд попав його. Не можу забути, я близько живу коло цвинтарі, так за 100 метрів, і щоднини його могилку навів. Вшанування розпочали із богослужіння в церкві. Далі учасники пам'ятної акції пройшлися центральними вулицями міста. В меморіальному сквері франківці провели скорботний молебень та згадали поіменно всіх загиблих у боях за Дебальцеве прикарпатських бійців. Суслик Володимир, Богородчанський район, нагороджений посмертно нагородою
за мужність, вічна пам'ять. Ігор Денисів, Долинський район, нагороджений посмертно орденом за мужність, вічна пам'ять. А ще Андрій Прошак, Сергій Хіврич, Микола Буц, всього п'ятеро. Після завершення урочистостей учасники пам'ятної акції попрямували в середмістя. Там, на центральній площі, волонтери розгорнули польову кухню і пригощали всіх кашею та наливали традиційні фронтові 100 грамів. Жан Дучек, Зноя Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Аргентина висловила подяку Україні за готовність евакуювати з Ухані їхніх громадян разом з українцями. Відповідну заяву оприлюднили на сайті аргентинського МЗС. Скільки саме аргентинців забере український літак з Ухані, відомство не поточнило. Чартер з Києва до Ухані має вилетіти завтра. Про це раніше повідомляли в уряді. Планують забрати 58 людей, 11 з них – іноземці. Після повернення усіх направлять на двотижневий карантин. Вакцина проти коронавірусу може з'явитися на ринку вже цього літа. Американська біотехнологічна компанія заявила, що вона вже її створила і починає випробування. Наразі від недуги померло 1775 людей. Вилікувати вдалося майже 11 тисяч пацієнтів. Причому нових випадків зараження дедалі менше. Усі подробиці розповість Світлана Чернецька. З квітами та під спалахи фотоапаратів покидає лікарню сім'я Лі. Ураження коронавірусом їм діагностували понад 2 тижні тому. Лікування подіяло. Сліду COVID-19 немає ані у подружжя, ані у їхнього однорічного сина. У мене взагалі не було жодних симптомів і жодного фізичного дискомфорту. Чоловікові було важче. Він мав гарячку 4 дні поспіль та кашляв. Разом з сім'єю Лі з цієї пекінської лікарні виписали 8 пацієнтів, а нові хворі не поступали. Ми бачимо, що коронавірус реагує на лікування. За межами Китаю виявлено лише 1% випадків ураження. Це означає, що ми змогли ефективно стримати епідемію у наших кордонах. За межами Китаю цей лайнер – найбільший осередок коронавірусу. Кількість уражених вже зросла до 355 людей. Вже майже 2 тижні корабель перебуває на якорі поблизу Японії. Канада, Гонконг, США та Південна Корея оголосили про евакуацію своїх громадян. Вже у наступні кілька днів наш уряд планує забрати своїх громадян додому, за умов, що вони пройдуть тестування у японських медиків та мають бажання повернутися. Першими лайнер покинуть американці, за ними вже прислали літаки, пасажири пакують валізи. Насправді трохи сумно повертатися додому, адже моя подруга із коронавірусом лежить у лікарні в Японії. Не хочеться її покидати тут одну. Коронавірус вже розповсюдився на 30 країн світу. За межами Китаю зафіксовано 5 смертей з понад 500 випадків захворювання. Найважче COVID-19 переносять літні люди. Зокрема, у Європі першою жертвою захворювання став 80-річний чоловік. Цей чоловік був туристом з Китаю, з провінції, де розпочався спалах коронавірусу. Він був госпіталізований та ізольований. Загалом у Франції 6 людей інфікувалися COVID-19. Усі вони досі перебувають під наглядом медиків. А от у Британії 8 із 9 хворих на коронавірус вже виписали із лікарні. Усі вони повністю одужали і більше не становлять загрози для інших. Тим часом нових випадків ураження в країні немає. Утім, у Всесвітній організації охорони здоров'я попереджають – радіти надто рано. Епідемія знову може розгорітися у будь-який момент. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Єрусалимі відбулася масова молитва за подолання епідемії коронавірусу. Сотні людей зібралися біля стіни плачу. Захід ініціювали місцеві рабини. Віряни побажали лікарям наснаги у роботі, а хворим – найшвидшого одужання. 14 громадян Ізраїлю перебувають на круїзному лайнері «Diamond Princess» у Японії, де інфекцію підхопили 356 пасажирів. Прем'єр Беньямін Нетаньягу заявив, що найближчим часом ізраїльтян евакуюють. Гучний злочин на кіпрському курорті. Чоловік з автомата розстріляв відвідувачів кафе у місті Айя-Напа. Поранені 4 людей, молода жінка та 3 чоловіків. Напад стався вночі. Зловмисник підійшов до вікна закладу, відкрив вогонь і зник на мотоциклі. Поліція вважає, що мішенню кілера був місцевий бізнесмен, який покинув кафе за 15 хвилин до замаху. А постраждалі – випадкові люди, що сиділи за сусіднім столиком. Наразі стрільця розшукують.
Шторм Деніс дістався французьких берегів. На континент він приніс сильні вітри, зливи та велетенські хвилі. Напередодні негода накоїла лиха у Великій Британії. Загинули щонайменше троє людей. Їхні тіла знайшли на східному узбережжі Північного моря. Негода не щухала в країні кілька днів поспіль. Через сильні зливи у Південному Вельсі найвищий рівень небезпеки. У місті Понтіпул з берегів вийшла річка Таф. Через затоплення зупинили рух потягів, не ходять і пароми. Для допомоги потерпілим залучили військових. Щонайменше 14 загиблих і 30 поранених через аварію у столиці Демократичної Республіки Конго – Кіншасі. ДТП сталося на завантаженому перехресті у центрі міста. Вантажівка з будівельними матеріалами в кузові врізалася у легкові автомобілі на дорозі, пошкодила також кілька автобусів громадського транспорту. За словами очевидців, вантажівка їхала на великій швидкості, водій подавав сигнал машинам на дорозі. Точну причину аварії досі встановлюють. Травмованих шпиталізували, кілька людей у критичному стані. Незвичайне пограбування сталося у Гонконгу. Троє чоловіків викрали із супермаркета кілька сотень рулонів туалетного паперу. Озброєні ножами, зловмисники вночі напали на водія вантажівки, що саме підвозила продукцію до магазину. Товари першої необхідності у Гонконгу швидко розкуповують останніми днями. Містян охопила паніка через поширення коронавірусу. Через інфекцію в регіоні померли троє людей. Проте адміністрація запевняє, ситуація під контролем. Поліція Коста-Рики перехопила рекордну партію наркотиків. 5 тонн кокаїну виявили в контейнері, який готували до спорядження у Нідерланди. Коробки з кілограмовими пакетами дурману зловмисники сховали у тарі для декоративних квітів. Причетним до контрабанди виявився місцевий житель. Британський співак Елтон Джон перервав концерт у Новій Зеландії через хворобу. На початку виступу на стадіоні в Окленді він сказав фанатам, що захворів на типову пневмонію. А виконавши кілька пісень, закашлявся і повідомив, що втратив голос. Слухачі підтримали зірку оваціями, він залишив сцену у супроводі асистентів. Елтон Джон виступає у рамках прощального світового турне. Йому 72 роки, він вирішив закінчити кар'єру і присвятити більше часу родині. А в Європі у розпалі карнавальний сезон. Яскраві гуляння захопили Ніццу та Венецію. Що в тренді цього фестивального сезону, розповість Ольга Жадецька. Хмари конфеті, різнокольорове світло, гігантські гротескні фігури та безліч учасників у фантастичних костюмах. У Ніцці вибухнув щорічний карнавал. Ми приїжджаємо щороку. Це так гарно, дуже-дуже гарно. Традиція влаштовувати костюмовані гуляння на французькій рів'єрі вже понад 150 років. Карнавал у Ніцці знаменитий своїми велетенськими фігурами. Зазвичай це карикатурні зображення відомих діячів. Цьогоріч уся слава дісталася знаменитим кутюр'є. Тема шоу – король моди. Над натовпом пропливають паперові скульптури Жана-Поля Готьє, Соні Рікель, Карла Лагерфельда. З-під незмінних окулярів суворо поглядає шеф-редакторка американського Vogue Анна Вінтур. А президента Еммануеля Макрона організатори перевдягли у костюм блазня. Усі фігури та реквізит так добре зроблені. Виглядає справді дуже класно. Вирує карнавал і у Венеції. Тут традиції святкування значно вишуканіші. Здається, цими днями усі мешканці перевдяглися у пишні шати епохи Відродження, і місто поринає в атмосферу пізнього середньовіччя. Кульмінація дійства – політ ангела над площею Святого Марка. Традиція сягає корінням у 16 століття, коли акробат пройшов по натягнутій линві і зіскочив на балкон венеційського дожа. Відтоді цей звичай відозмінився, і стати янголом карнавалу можуть навіть звичайні люди. Це щось неймовірне. Я відчула вітер, море і вогонь всередині. Це були три найщасливіші хвилини мого життя, бо я мріяла про таке змалечку. Венеційці дуже ревно ставляться до карнавальних традицій. Їх плекають і шанобливо передають із покоління в покоління. Саме тому глядачів вражають історична достовірність та дбайливо підібрані деталі костюмів і музичний супровід.
Я виконую історичні танці періоду 1730-х. Це була звична річ у венеційських палацах під час карнавалів. Тоді дискотек не було, і люди цілу ніч танцювали під музику струнних квартетів. Карнавалитимуть до 29 лютого, початку Великого передвеликоднього посту. За цей час найбільші європейські святкування відвідають сотні тисяч гостей. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». Справжні закарпатські палачинти готували цими вихідними в Ужгороді. Там відбувся фестиваль млинців. Змагалися кулінари за золоту пательню «Палачинтовку». Скільки приготували, бачила Мар'яна Мартин. Пригощайтесь, будь ласка. Цей млинець Лесь готував близько 5 хвилин. Начинив його солодким сиром, полуницею та карамельним сиропом. І це тільки один вид начинок, який пропонує кухар із Львівщини. Я взяв нутеллу і орео. Він ще теплий, дуже вкусно. Повидло, фрукти, горіхи, ікра, м'ясо, овочі. На фестивалі палачинти в Ужгороді млинців на будь-який смак, колір та форму. Для приготування використовують і різні палачинтовки. Так на місцевому діалекті називають пательню для смаження млинців. Кулінари діляться рецептом тіста. Секрет хорошого тіста у правильній консистенції. Якщо от воно л'ється, то воно буде хороше, воно не буде прилипати і воно буде дуже смакувати. Головне – це хороші пропорції і трішечки любові. Фестиваль «Палачинти» проходить вже вп'яте. Учасників – кілька десятків. Зокрема, це місцеві кулінари та гості із Львівщини. Змагалися за золоту палачинтовку. Завдання – приготувати найсмачніший млинець. В журі розповідають, що обрати переможців було складно, адже кожен млинець тут особливий. Дуже багато в цьому році новинок. Це, по-перше, новинка була в подачах, як подавалися страви, і в смаках. Золоту палачинтовку здобула Наталя. Вона нагодувала журі палачинтами з курячим м'ясом, грибним соусом та курячим бульйоном. Вона насправді дуже важка, я бачила багато золотих палачинтовок, які вигравали, але мені здається, моя сама солідна і сама класна. Цьогоріч на фестивалі приготували рекордну кількість млинців – майже 30 тисяч. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У гватемальському зоопарку привітали з днем народження слониху Тромпіту. Тварині виповнилося 59 років. На честь свята вона отримала кілька подарунків. Головний сюрприз – торт заважки 300 кілограмів. Разом зі слонихою святкували і співробітники зоопарку, серед них чоловік, що доглядає за твариною 52 роки. І на цьому в мене все. Дивіться наступний випуск новин о 12:00. Я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.